Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу горіхові тістечка з кавовим кремом. Візьмемо 4 білки, 100 грамів цукру, 50 грамів муки та 50 грамів молотих горіхів. Білки зіб'ємо з дрібкою солі. Поступово додаємо цукор. Муку просіємо і змішаємо з горіхами. Суміш з муки та горіхів по частинах висипаємо в білки і легенько перемішуємо. Готове тісто розтираємо на папір для випікання і печемо на 170 градусів приблизно 15 хвилин. Для крему візьмемо 80 грамів вершкового масла, 3 столові ложки цукру пудри, 3 столові ложки муки та 80 мл сильної кави. Масло розтопимо, додамо муку, 1 столову ложку цукру пудри та все трішечки поваримо. Потім додамо холодну каву і ретельно перемішаємо суміш. М'яке масло зіб'ємо міксером з 2 столовими ложками цукру пудри до однорідної маси та по частинах додамо суміш з кавою. Для кращого смаку можете додати 1 столову ложку рому, коньяку або горілки. Корпус розділимо на 3 частини та намастимо кремом. Тортик розріжемо на маленькі прямокутники. Розтопимо 100 грамів шоколаду і до половини в ньому намочимо тістечка. Горіхові тістечка з кавовим кремом найкраще смакують на другий день, коли всі смаки поєднаються. От і все. Смачного та слава Україні!